поговоримо сьогодні про секс, про близькість, про інтимність. Я думаю, що це буде цікава тема для вас, оскільки вона дуже стигматизована. Я прошу писати питання по ходу лекції, я відповім після лекції. Пані Інна мені допоможе в цьому. Добре, отже, давайте почнемо тоді і будемо рухатись, наскільки це поширено, і будемо рухатись до статистики. Про мене вже сказали, що я психологиня-сексологиня, я також педагог. Я навчалась в Сумському державному університеті давно, майже 20 років тому. У мене досвід дуже такий цікавий, великий. Я почала з нутриціології, займалась психосоматикою, потім до мене стали звертатися люди, я закінчила консультування в методі позитивної психології Пазишкяна, можливо, хтось також знає. І потім був Драгоманова, сексологія. Чому сексологія? Тому що до мене за один тиждень звернулось 5 чоловіків з питанням сексологічного характеру, скажімо так. І я злякалась, якщо чесно, тому що я не знала, як з цим працювати. От звертаються до вас, і мене зараз колеги питають, що робити. От там розлучення, зрада, інтимні стосунки, там проблеми з ерекцією. І чомусь дуже часто колеги лякаються. Чому лякаються? Тому що або лякаються, не знають своєї власної сексуальності і також не знають, як з цим працювати. Отже, якщо ви не лякаєтесь, якщо ви знаєте себе, своє тіло, свою сексуальність, ви вивчили її, ви дослідили, ви можете допомогти іншим людям також вивчити і дослідити і допомогти їм розкрити сексуальність, тому що ця тема дуже стигматизована. Зараз вже більше інформації, але, як казали, в Совєтському Союзі секса не було, тільки невідомо, як ми з'являлись на світ. Тому ось так і виходить, що це тема, яка замовчується, а про неї треба казати, про неї треба говорити. Отже, я пішла на курси по сексології, вивчилась і почала практикувати. Спочатку я також була невпевнена, думала, як, що, а потім почала застосовувати різні методи. Про методи я вам розкажу, і лекція буде побудована так, що ми підемо від статистики, потім я вам розкажу, з чим я стикаюсь, з чим ви, можливо, стикаєтесь або стикнетесь в своїй роботі, і якими методами можна це опрацьовувати. Я поговорю, я вам розкажу про методи і одразу підготуйте, будь ласка, папірець і олівці або ручку, і ми з вами проведемо наочні такі демонстраційні завдання, які ви можете опробувати на собі. І потім я вам розкажу, як їх залучити в свою практику, як майбутні психологи або практикуючі психологи, сексологи і так далі. Що було в мене? Я працювала з психосоматикою, але там дуже багато було таких проблем, як алергії, онка, придонка, тобто все більш таке про нездоров'я і про смерть. І тут я так підвигоріла за 14 років, і мені тут написало 5 чоловіків за тиждень, що я вирішила піти туди, в сторону лібідо. Там більше про життя, більше про, як би сказав, про бешкетну таку дитину, яка творить, про творця, який розкривається і творить. Про стосунки, і я працюю зараз в інтегративному підході, тобто однієї позитивки тут замало. Я підключаю різні методи. Які у мене бувають запити різні? Травма тіла, близькості, відносини, розлучені, проблеми з ерекцією, проблеми у дівчат з отриманням задоволення, оргазму в ліжку і так далі. 4 роки через те, що в нас війна, я проживаю в Ірландії. І я вирішила інтегрувати ірландський європейський досвід, тому що вони дуже опікуються людьми з disabilities, також інклюзивністю. Вони дуже, суспільство заточене на те, щоб розвивати цю галузь, соціальну сферу. І я включила в свою роботу інклюзію.
Тобто ми часто кажемо про інклюзію, і люди чомусь уявляють, що це тільки пандуси, що це тільки крісло колісне або ще щось. Насправді інклюзія це має ширше поняття. Це поняття можна використовувати і в соціальному контексті, і в педагогічному, і в сексуальному. Тобто наша задача як спеціалістів помічної професії включити, інтегрувати людей, в тому числі в сексуальному, інтимному плані, в контекст зараз, який проживає Україна. Тому я є волонтеркою Червоного Хреста Ірландського. Ми проходимо різні ППД. Якщо я перейду на англійський, пишіть мені, я перекладу, бо в мене буває, що я перескакую на англійський. ППД – це перша психологічна допомога для дітей і для дорослих. Також можна інтегрувати. І отже, я інтегрую західні реабілітаційні протоколи в український контекст сьогодення, тому що на момент от зараз не було такої масштабної війни за часів Другої світової. Не було стільки людей з ПТСР, з ампутаціями, а якщо вони й були, то ніхто не займався інклюзією, тому що це було для нас, як в розмірі епохи, не так давно, але все ж таки тоді було основне, що вижить. І цих людей, ветеранів, їх в кращому випадку просто ізолювали вдома, в найгіршому випадку їх, щоб вони не засмічували, як казали при совєтах, вулиці, їх відправляли на Соловки. Зараз, нарешті, і слава Богу, часи змінилися. Зараз ми можемо говорити, як ми можемо інтегрувати наших ветеранів, наших захисників і захисниць, в тому числі цивільних людей, які постраждали внаслідок бойових дій. В тому числі ми можемо говорити про насильство, про зґвалтування на окупованих територіях, про сексуальний харасмент, можемо говорити, як це все зробити делікатно, обережно і з повагою до людини, до її достоїнства, так, до її гідності. Тому перша задача ваша і моя також – створити безпечний дбайливий простір для всіх тіл, історій і людей. Тобто бачити не діагноз, а бачити людину за цим діагнозом. Тобто не казати, тут навіть в Ірландії так кажуть, не там людина з інвалідністю. Ми так само кажемо. Ми не кажемо там Даун-синдром або інвалід, або щось. Це так ставить таку стігму, да? Це такий як ярлик на цю людину. Ми кажемо спочатку людина, а потім уже її діагнози і все решта. Тобто це такий client-centered підхід, клієнтоорієнтований підхід. Отже, як впливає ПТСР на сексуальні розлади? ПТСР часто пов'язаний з зниженням сексуального лібіда і з функції задоволеності. Чому? Тому що тіло живе в режимі виживання. У ветеранів з ПТСР сексуальні розлади трапляються частіше, ніж без нього. Тобто еректильна дисфункція 85% у ветеранів. За оглядами досліджень, сексуальні дисфункції зустрічаються майже 89% людей, залежно від типу. Ветерани з ПТСР частіше мають комбінацію сексуальних розладів, включно з еректильною дисфункцією. Простою мовою, еректильна дисфункція, коли проблеми з ерекцією. Знижене бажання та сексуальний стрес, тобто коли людині не хочеться сексу, не хочеться інтиму. Як війна змінює тіло? І у цивільних, і у військових, і у нас з вами ми знаходимося в режимі виживання, в режимі стресу. Постійні обстріли, ракети, шахеди, нестача води, світла, тепла, зараз замерзають, зараз морози. Людина знаходиться в стресі, і тому тіло в постійній хронічній напрузі. Інколи буває гіперзбудження. Якщо ви працювали з військовими, ви можете бачити, що деякі військові, вони постійно сканують простір. От вони так заходять і сканують приміщення. Це вже автоматично така реакція, називається стан військового спостереження. Чому це відбувається? Відбувається це механічно, відбувається це тому, що мозок працює в системі виживання. Тобто бий, біжи, замри. І військовий постійно знаходиться в цьому стані гіперзбудження амігдали, нервової системи і лімбічної системи, коли амігдала посилає сигнал в тіло, що будь нагопоготові, що може щось трапитись. Що ще може бути? Оніміння, дисоціація. Тобто, якщо ми говоримо про дисоціацію, коли тіло завмирає,
Це може бути людина, яка пережила насильство, в тому числі діти також, які пережили насильство, жінки і військові. Тобто у військових буває дисоціація, відсутність відчуттів. Для чого це все робить наш мозок, наше тіло? Для того, щоб не відчувати біль. Тобто відсутність оніміння для того, щоб не спеціально так от наша з вами побудована система для виживання, щоб в нас не було відчуттів на даний момент. Ну, скажімо так, як укол, да, заморозка, як лідокаїном укололи вам зуб і заморозили тіло. Так само відбувається оніміння, дисоціація. Що ще може бути? Зниження природного задоволення та відчуття присутності. Тобто він якби і тут, і не тут. Тобто він наче і в тілі, а наче як і розщеплення таке відбувається. Тобто тіло зараз не впевнено, що буде безпечно. Тому важко сконцентруватись на сексі, на інтимності, на своєму тілі. Далі, які сексуальні розлади відбуваються у чоловіків? Найчастіше стосн. Це таки довга назва, я зараз поясню. Синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Що це значить? Це коли в'яла ерекція, або немає ерекції, або ерекція почалась, чоловік почав думати про щось, відволікся, і знову в нього, як вони кажуть, впав. Я буду вже казати народним методом, от з чим до мене, тому що я практик, з чим до мене приходять люди, да, і військові, і цивільні. Тобто він тривожиться, і він не знає, що робити, і бігає, як хам'ячок, хаврачок по такому колу. Тобто тривога викликає цей імпульс, що я не знаю, що робити, і я думаю, ой, знову в мене не вийде, знову в мене буде осечка. А якщо ще й партнерка якась не дуже делікатна, то взагалі чоловік тоді буде уникати сексу, тому що ця реакція закріплюється, і навіть якщо і чоловік приймає ліки по типу Сіаліс, Віагра, все одно проблема тут, в голові, через тривогу, тому що ці ліки, вони не прибирають стрес. Що ще може бути? Передчасна еякуляція. Що це значить? Це швидке завершення через тривогу. Якщо ми уберемо з вами, приберемо фізіологічні, тобто медичні причини, і такі бувають, да, передчасної еякуляції, то в основному проблема лежить в тривозі. Тобто, знову, чоловік так тривожиться, і в нього виходить швидко. Так? Далі, затримка еякуляції, тобто коли військовий дисоційований або заморожене тіло може відбуватися, тобто він довго не може кінчити, або в нього взагалі немає, або стертий такий оргазм, наче й був оргазм, наче й не було, або взагалі нічого не відчуває. Еректильна дисфункція, тобто часті складнощі з ерекцією. То, що я вам сказала, еректильна дисфункція, це можна назвати уже і передчасною еякуляцією, затримку, і стосом. Це все йде до групи еректильних дисфункцій. Порнозалежність. Чому відбувається порнозалежність? І, на жаль, зараз уже і у дівчат. Якщо 10 років тому порнозалежність була у чоловіків, то зараз порнозалежність є і у дівчат. Тому що чоловік, не то, що він там зіпсований або якийсь поганий, він просто біжить в світ порно, навіть якщо в нього є партнерка, для того, щоб зняти от напругу, для того, щоб інколи відчути себе живим, для того, щоб зняти тривожність, і поступово може зайти в порнозалежність. Тобто один раз подивився, другий, тут все виходить, а з партнеркою не виходить. І людина стає порнозалежною. Дуже часто порнозалежність поєднується з гемблінгом. Інколи також, і також дуже часто це адикції. Які адикції? Це алкоголь, наркотичні речовини, ну і всі такі решта. Тобто сексуальна аверсія, тобто відразу до сексу. Я не хочу йти в секс, я не бажаю. Тобто аверсія, це означає, що в мене відразу. Я не хочу туди йти, тому що нащо туди йти, наприклад, якщо в мене буде знову невдача. І гіперзбудження, імпульсивність. Тобто людина може бути гіперзбуджена, імпульсивна і інколи агресивна. І може бути агресивний статевий акт. Все це стосується також прифронтових міст, там, де є еротичні масажі, там, де є проституція, будемо чесно говорити про це. Може бути і зґвалтування, і неприємні такі речі, як агресія. Це також все може бути. Бачите, люди всі різні, і реакція тіла дуже різна. І з цим треба працювати. Які сексуальні розлади у жінок?
Сексуальні розлади гіполібідемія – це зниження лібідо, коли жінка не хоче сексу, або воно дуже-дуже рідко, або алібідемія, тобто це повна відсутність бажання іти в секс навіть з партнером, а то навіть із собою. І коли я питаю, коли у вас останній раз був секс, задумуються. Зараз таке практичне на подумать учасникам, щоб я не говорила тут сама з собою, подумайте і запишіть, візьміть листочок, папірець і запишіть ручкою, подумайте, що я знаю про свою сексуальність? Це перше питання. Поки я буду говорити, ви будете мене слухати і думати, що я знаю про свою сексуальність? Що я думаю про себе, про свою сексуальність і про секс? І можете почати секс – це. І що для мене, що таке секс для мене? Що таке інтим, що таке секс? Далі, коли останній раз я думав або думала про інтимні стосунки, про секс? І останнє, коли я щось міняла або змінювала в своїх стосунках інтимних. Неважливо, інтимні стосунки можуть бути самим собою без партнера. Інтимні стосунки – це можна казати про дослідження себе, свого тіла, сексуальності. Напишіть, будь ласка, це собі, запишіть і подумайте. Це буде вам таке як домашнє завдання, і ви можете це використовувати з партнером, тому що деякі люди зависають. Коли вони до мене приходять, я їм кажу, а коли у вас останній був раз секс? Ну, там, та-діта, там, кажуть. А я кажу, а що ви змінювали в своєму інтимному житті? І люди підвисають, а який у вашої жінки оргазм? Кліторальний чи вагінальний, чи кліторально-вагінальний? Чоловіки не знають. Я їм питаю, вона отримує оргазм? Да. А який? І вони не знають, вони так наче, а може ж, кажу, вона симулює, щоб вас не образити, і так далі. І починається з цього розмова. Ну, не одразу в лоб, я потім розкажу, як з цим працювати. Сексуальна аверсія, продовжуємо. Тобто подумали про своє інтимне життя і сразу ж, тому що якщо в психолога, у сексолога не пророблена своя сексуальність, він про себе нічого не знає і соромиться, тобто багато сорому, багато провини, там, страху, тривоги, то йому буде складно допомогти іншій людині, тому що він соромиться себе і ще й тут треба комусь допомогти, а як я зможу допомогти, якщо я не знаю про це нічого? Наприклад, не знаю інструментів, або не знаю інструментів, я маю на увазі психологічних інструментів, сексологічних, або не знаю своє тіло, да, і свою сексуальність я не знаю. Сексуальна аверсія, дискомфорт – це може бути і сухість, це може бути також у дівчат у військових, які навантаження. Інколи у дівчат зникають місячні, тому що вони дуже, особливо ті, хто на нулі, в них дуже велике навантаження йде на тіло, і вони стресують, дівчата, і інколи буває, що втрата ваги, тому що все ж таки жіноче тіло, воно не призначено для довгих витривалих навантажень. Тобто, якщо ви бачите, що у вас клієнтка, та, і бачите, що виснаження є, там, стрес і так далі, спитайте, коли останній раз у вас були місячні, тому що це такий гарний показник гормонального здоров'я жінки, тому що все ж таки цим дівчатам, особливо молодим, ще народжувати діток. І якщо в неї зникли місячні, то це вже тривожний такий дзвоночок звернутися до гінеколога і до сексолога. Так, дискомфорт. Тригери через безпеку, контроль. Тобто у жінок можуть бути тригери. Ну, в цивільному житті це, наприклад, тригери. От я живу, і за стінкою в мене свекруха, і зараз хтось зайде. І я переживаю, я не можу розслабитись. Або діти там щось граються. І тут ми вирішили там з чоловіком влаштувати інтим. І жінка може відволікатись замість насолоди, замість того, щоб отримати насолоду, оргазм від інтиму, її тригерять ці тригери. І тригерять ці тригери, трошки тавтологія, її бентежать, да, ці такі моменти. Те саме може бути у військових дівчат. Тобто, якщо тіло постійно живе в цьому модусі fly, fight або замри, да, бій, біжи, замри, то тіло постійно в напрузі. І тут уже не до тіло застресоване, воно заблоковано цими емоціями страху, тривожності, і постійно несвідомо ти скануєш свою, ну,
свій простір скануєш. І як же ж тут насолоджуватись, якщо ти не впевнений в безпеці? І порнозалежність, то, що я сказала, вже і у дівчат відбувається, інколи дівчата знімають тривогу порно. Це через те, не через те, що вони такі зіпсуті, там неправильні якісь, а через те, що ось так краще впоратись. Інколи порнозалежність іде як створення для себе такої зони комфорту, для того, щоб зняти оцю тривожність і оцей страх. Та? Ну, людина це робить неусвідомлено. Далі, ПТСР і сексуальність. Що ми можемо тут говорити? Про що? Дотик як тригер. Інколи буває, що дотрагуєшся до військової, якщо якісь тригери або запах, або звук у військових, також може це впливати на сексуальність. Флешбеки під час інтимності. Щось він почув, щось він побачив або побачила, щось він відчув. Тобто це може бути запахи. Буває, знаєте, у військових вони на полі бою бувають, кажуть, що мене переслідує запах трупів, да? Тому що, ну, будемо відверті, чесні, кажу, як є, це війна, в цьому нічого красивого, романтичного немає. Це кров, це смерті, це трупи, це запахи і так далі. Тобто цивільні страждають також від обстрілів, але у військових у них інша картина. І тому він приходить в магазин, наприклад, приходить там в місто, да, там немає світла, тепла і так далі. Але немає, вибачте, отого трешу, який відбувається там. Так? І тому, коли бувають якісь такі тригерні моменти, можуть включатися флешбек, в тому числі і під час інтимності. Це можуть бути звуки, це можуть бути запахи, це може щось те, що відволікає. Агресія або повне відключення. Я вже казала, тіло або аніміває, так? Або агресивно себе може людина поводити і під час сексу, і перед сексом. Тобто людина може бути агресивна. От кажуть, там, відстань від мене, не трогай, не чіпай мене. І інколи військові мені так і пишуть, дружина, що з ним робить? У нас немає сексу вже місяць, він сидить, грає в ігри, да, і дивиться порно. Відчуття «я не тут». Наче я тут, а наче не тут. Це та сама дисоціація. І у жінок, і у чоловіків відбувається, окрім заморозки відчуттів, ще дисоціація. Тому що я наблюдаю, наче за собою, як збоку. Та? За собою під час інтиму, під час прелюдії, під час статевого акту. Ще буває так, що відсутність тілесних відчуттів. Буває у дівчат так, що я кажу, з іграшкою я відчуваю своє тіло, з іграшкою все нормально, у мене є оргазм. З чоловіками у мене немає ніяких тілесних відчуттів. Тобто тіло знаходиться в тривозі, в напрузі, а коли ти не відчуваєш безпеку, то ти нічого і не відчуваєш. Тобто тіло заморожується. І секс стає інколи автоматичним. Сором і провина. Які часто бувають? Сором і провина за непрацююче тіло. Тобто, що тіло вже не таке, як було. Або буває так, що у військового ампутації, або поранення, і воно заважає йому займатися інтимом. Що тут треба? Треба поговорити з спеціалістами. Це можуть бути реабілітологи, це можуть бути ерготерапевти, які підберуть, і сексологи, в тому числі, які знаються на цій темі, підберуть пози. Так? Бувають просто некомфортно сказати, що давай змінимо позу, а в той позі, що він до цього, в нього був секс, він вже не може, тому що, наприклад, в нього або в неї ампутації. Так? Провина вцілілого. Провина, як я можу насолоджуватись життям, як я можу ходити в кафе, в ресторани і так далі, як я можу танцювати, співати і веселитися, як я можу йти у секс, тому що секс – це про задоволення, це про розслаблення, це про кайф. Так? Якщо, наприклад, мої побратими там, або якщо мої побратими і посестри, хтось загинув. Да? І часто у військових є оця саме провина вцілілого. І у цивільних є, і у військових. Ну, у військових більше цієї провини вцілілого, тому що він про це думає. Вони туди часто і рвуться знову і знову, тому що через відчуття оцеї провини, що вони не можуть кинути своїх побратимів. Мовчання в парі. Дуже часто ця тема, через те, що я вже сказала на початку лекції, оповита міфами, комплексами, мовчанням, і люди мовчать, жінка мовчить, як рибка страждає, чоловік може мовчати або не знає, як сказати, і про це треба говорити. І в цьому
Психолог-сексолог можуть бути як медіатором, да, допоміжним. До мене приходять і пари, або буває, що хтось один прийшов із пари, і я починаю роботу з кимось одним, але все одно присутній постійно цей хтось третій між нами. Да? Тобто, дивіться, як психолог ви працюєте завжди з людиною, яка, наприклад, ви не берете в запит питання «зробіть щось із нею» або «зробіть щось із ним». Так само і сексолог. Але у сексолога, якщо ви психолог-сексолог, або якщо ви психолог, який хоче працювати з сексуальними запитами, ви все одно будете працювати з отим другим, хто є в парі, тому що секс – це діло обоюдне. Да? Секс – це мінімум двоє дорослих людей, які без маніпуляцій, без всяких конфліктів вступають в інтимні стосунки, да? Ну, не порушуючи кримінального законодавства. Отже, у вас все одно буде оця людина присутня, партнер або партнерка, і вам все одно прийдеться виводити людину на розмову, щоб вони почали говорити, тобто зруйнувати оцю стіну мовчання. Тому що інколи соромляться сказати, і виходить так, що нічого не виходить. Які методи, я потім розкажу. Чого не треба казати? Дуже часто психологи, або друзі, або знайомі, або ще хтось, спеціалісти кажуть, просто розслабся. Це не треба казати цього. Минеться, секс має бути нормальним. Тобто чоловік або жінка прийшли з фронту, у відпустки. Він пішов там лікуватися в санаторій, в госпіталі ще, і йому лікар може сказати, або психолог, та ти ж мужик, все витримаєш, секс буде нормальним. Але секс ненормальним, і тут треба з цим працювати, якщо секса немає, або він не підходить, або не та поза і так далі. Тобто буває інколи людині треба сказати, то в тебе, ну, я зараз скажу, про що треба казати, скажу, які такі чарівні слова, які треба казати людям, в інтимному плані, щоб вони не відчували оцю самотність, що він кинутий сам на сам з цієї проблеми. Воно й соромно розказати, да, лікарю, і соромно сказати психологу, бо часто мої колеги кажуть, ми навіть не знаємо, чи починати розмову. Наприклад, ампутація мошонки, наприклад, да, у чоловіка, або ампутація кінцівок. І зараз навіть є в опросниках, в опитувальниках таке питання, як у вас зараз з інтимним життям. Так? І деякі спеціалісти, от мої колеги, там, клінічні психологи, вони соромляться спитати. І кажуть мені, а як мені до цього підійти? Як мені дізнатися, щоб його не поранити, да, щоб його не задіти. Тобто секс має бути нормальним, а якщо він не нормальний, то людина сам на сам залишається з цією проблемою. Ти маєш справлятись, тобто ти мужик, ти сильний, мужики не плачуть, не танцюють і так далі, ти маєш справлятися. Це не треба казати цих слів. Далі, що казати натомість? Ваше тіло захищає вас. Тут ми проводимо психоедукацію, ми пояснюємо, що ваше тіло виживало, що це нормальна реакція на ненормальні обставини, що ви вчилися, ваше тіло навчилося виживати в складних умовах, в високих таких тяжких навантаженнях, що ваше тіло вас захищає. Так? І розказувати, як працює. Я розказую чоловікам просто, що от ви йдете по джунглям, на вас нападає тигр, що ви будете робити? Або втікати, або там на дерево лізти, або прикинусь мертвим, або буду дратися, якщо там ніж є, або сили багато. Так само і тіло. І перевожу їм потім на сексуальні стосунки. От вам хочеться в цей момент сексу? Ні, не хочеться, тому що треба вижити. Це перша і базова потреба – виживання. Далі ви кажете, це нормальна реакція після стресу. Тобто ви нормалізуєте і кажете, що з вами все нормально. Бо люди думають, що раніше я хотів там по 5 разів на тиждень, зараз взагалі нічого не хочу, зараз я не знаю, і ерекції немає, і взагалі не про це я думаю. Тобто треба сказати, що це нормально, це нормальна реакція після стресу. Ми не будемо поспішати. Тут дуже делікатний момент. Ніколи не треба з цим поспішати. Тобто все робимо повільно, все робимо степ-бай-степ і розказуємо спочатку психоедукація, потім безпека, а потім уже буде опрацювання з сексуальністю. Це база. Немає правильного чи неправильного. Дуже часто до мене приходять в консультацію і кажуть, а скажіть, а я нормальний? А скажіть, а я правильний? А може щось зі мною не так? А може я якийсь збочинець? Або жінки приходять, от йому подобається там
Мої панчохи, це нормально, або він якийсь фетишист. Я кажу, якщо він вас бачить не тільки об'єкт, а суб'єкт, так? Він вас бачить жінку, він вас бачить особистість, значить все нормально, ну грайтеся собі. Якщо ж людина переходить уже парафільний розлад, це коли? Коли людина більше 6 місяців знаходиться в дистресі, і вона може задовольнити свої сексуальні потреби тільки цим єдиним способом. Наприклад, чоловік мастурбує тільки на туфлі або тільки на порно. Тут уже ми можемо казати про порнозалежність або про фетишизм. Це все є про парафільний розлад, це взагалі окрема тема. Парафільні розлади є в МКХ-11, МКХ і в ДСМ-5 є, це, як сказати, біблія психіатра. Це вже більше туди йде в психіатрію. Так? Тобто ви, як психологи, як майбутні спеціалісти, ваша задача тоді вже перенаправити людину до психіатра. Можливо, там треба попрацювати з тривожністю. З порнозалежністю, з дисфункціями працює сексолог. Лікар-сексолог, психолог-сексолог. Але з парафільними розладами, коли ви бачите, що у людини фетишизм, або у людини там мазохізм, садизм, є ще трансгендерна дисфорія. Якщо ви бачите, вже буде більш там клініка, то це вже перенаправить вам треба до психіатра. Далі, практичні кейси. Які були в мене кейси? І такі найпоширеніші. Після служби замість реальних контактів дивиться порно, уникає сексу, бо боїться не впоратись. Те, про що я вам сказала, що чоловік іде в порно не тому, що йому там дуже подобається, тому що так йому простіше. Так, мозок знайшов для себе таку безпечну таку норку, де він може заховатися і бути сам з собою і знімати напругу. І тому інколи з партнеркою немає в нього сексу давно, або ж секс не дуже гарний, наприклад, в нього може бути відсутність ерекції на партнерку, а на порно все нормально. Або ж чоловік дивиться порно, мастурбує дуже агресивно, і зараз є такі випадки, мені знайомі з Лондона хірурги казали, що зараз чоловіки мастурбують під порно настільки агресивно, що потім забирає швидка і їм роблять операцію. Тобто це також уже ми відносимо до self-harm, до самоушкодження. Тобто людина може шкодити собі, в тому числі і у цій мастурбації. Тобто, коли мастурбація це ок, і коли не ок, це зараз нема вже, як в радянські часи, адаптивна, дезадаптивна. Зараз є мастурбація, яка не шкодить людині і яка шкодить. Так? Вам, як психологам, якщо ви не йдете на сексолога, просто треба запитати, якщо з цим стикнулись, людина каже, до моєї колеги прийшов і каже, я з дівчатами боюсь знайомиться, і давно не було сексу, я вже забув, як це. Ну, а з порно все нормально. Тобто тут ми можемо казати, що у людини, у чоловіка, ну, у жінок рідше, але у жінок також буває, вже порнозалежність. І з цим також працює психолог-сексолог. Тут психіатр не треба. Тут... І це не та залежність, це не хімічна залежність, це психологічна залежність, з якою можна там за 10-15 консультацій, навіть інколи за 5 впоратися. Тобто людині треба дати опору, щоб вона знала, що відбувається з його тілом, з його мозком, з його психікою і як з цим впоратись. Що казати? Це я вже сказала. Далі. Це я пішла вже назад. Практичні кейси. Практичний кейс номер 2. Тривожне очікування невдачі. Перед кожним контактом сильна тривога. Тобто тіло вимикається, і через це і у жінок може бути сексуальна невдача, і у чоловіків. У жінок, наче як вона піднімається на горку, до плато дійшла, і хоп, і втікає оргазм. Тобто не може відчути оргазм. Це буває навіть і в звичайному житті, навіть коли нема обстрілів. Так? У чоловіків це проявляється очікування невдачі, проблеми з ерекцією, з еякуляцією, або не можу кінчити, або швидко кінчаю. І якщо це відбувається там протягом більше 3 місяців, то тут ми можемо казати про сексуальну дисфункцію, з якою також працює сексолог. Тут нічого страшного нема, людина здорова психічно і фізіологічно, і треба це доносити. Я завжди починаю, що ви здоровий. Якщо у вас є ранкова ерекція 4-5 разів на тиждень, у молодих хлопців, у старших чоловіків 3 рази на тиждень, ранкова ерекція, оця спонтанна, значить з вами все нормально. Проблема з тривожністю, проблема в голові, проблема з вашим симпатичною парасимпатичною системою, яку треба заспокоювати, і я розкажу далі як.
Третій кейс. Жінка може отримувати оргазм самостійно, але під час близькості з партнером аніміння. Тобто, я вже казала, що є дівчата, які отримують задоволення від стимуляції пальцями, душем, іграшками і чим тільки не отримують, бувають всякі в практиці, але з партнером не може розслабитись, тому що вона боїться, закривається, можливо, соромиться свого тіла, і там різні комплекси, в тому числі навіювані нашими бабушками, мамами, папами, що там в пелені принесеш, що гарні дівчата такого не роблять, що секс це брудно. Це є табуйована така тема, особливо, що тягнеться за нами з радянських часів, коли не було освіти-просвіти, і навіть презервативів не було в аптеках. Ось. Тому що треба було строїти комунізм, і людина – це ячейка общества, яка має народжувати дітей. Все. Секс був тільки для дітонародження, а не для задоволення, а не для того, щоб зняти розрядку. В тому числі, як психологи, ви маєте пам'ятати, що секс – це такий, скажімо так, приємний вид діяльності, який знімає тривогу, який дозволяє тілу розслабитись. Дуже важко людям, особливо військовим, розслабитись, почувствувати себе в безпеці. От якщо він відчуває себе в безпеці, в нього відбулася та розрядка, особливо якщо з коханою людиною, виділяється коктейль гормонів, виділяється допамін, виділяється окситоцин, виділяються гормони, які сприяють у жінок сприяють тому, що в неї клімакс далі буде відсуватися, а у чоловіків виділяються гормони, такі як тестостерон, так, які відповідають за лібідо і за ерекцію. Тобто виділяється такий коктейль гормонів, оцих самих обнімашек, коли хочеться пообніматися, поцілуватися, тому що секс – це не тільки про статевий акт. Відновлення близькості. Як же нам відновити цю близькість, яка була, наприклад, втрачена в парі? Близькість треба доносити, що близькість – це не дорівнює секс, тому що у нас існує такий міф, що секс – це обов'язкова пенетрація. Оце секс, там, пестики, тичинки і так далі. Ну, секс – це спільний сон. Секс – це дотики без сексуальної мети, просто триматися за руки, кудись поїхати, відпочити, в спа. Контакт поглядом. І для кожного різний темп. Треба пояснити, що в кожного різний темп входження от саме в це сексуальне життя, в інтимне життя, в кожного свої вподобання, в кожного свої, як я кажу, кінки, фетіжі і всякі штуки, які подобаються. Це не значить, що ви якийсь неправильний або якийсь збочений. Це значить, що ваша сексуальність формувалась з дитинства, там, платонічне, еротичне, сексуальне лібідо. В кожного воно формується по-своєму, і я навіть даю завдання: намалюйте свою сексуальність. Хтось малює квітку, хтось малює камінчик, хтось малює, ну, різні там, і зброю. Ви можете запропонувати, от як ви бачите свою сексуальність, арт-терапію підключати. Тому що людині тоді легше метафорично розкритися, і не треба говорити словами, червоніти, а просто от намалювати свою сексуальність, так? Як вона у вас виглядає. Потім ми досліджуємо, а чому вона так виглядає, а що. І от ми розбираємо. І в кожного свій темп, і пояснюєте, що близькість – це не дорівнює секс, що близькість – це класно. Практичний фокус – це терапія, психоедукація. То, що я сказала, ми розказуємо, ми пояснюємо. Інколи я, буває, і 20, і 30 хвилин пояснюю, як вчителька в школі, тому що перша освіта в мене я вчителька, я пояснюю, що відбувається з людиною. Бо у них приходять, особливо чоловіки, як же ж так, він був сильний мужик, він військовий, а тут щось осічка, да, не вийшла. І вони лякаються, і вони соромляться, і там дуже багато страху, і тривоги, і самознецінювання. Тому ми проводимо психоедукацію. Ми розповідаємо, що відбувається з тілом, що відбувається з психікою, як тіло реагує. То, що я вам сказала про джунглі, про тигра, там уже якісь метафори прості приводять. Тому що ви, якщо почнете пояснювати складними термінами, людина закриється. Треба такими простими, доступними словами, не пташиною психологічною мовою. Бо інколи я бачу, ми збираємось, психологи, і це колеги, експозиція, едукація. Розумієте, людині, яка прийде до вас, йому ці слова розумні, можна одно-два слова сказати розумних, показати свою експертність, але в той же час, от я кажу, аноргазмія, сразу ж кажіть, відсутність оргазму.
Або там дисфункція. Людина думає, ну Боже, що таке, що це за діагноз? Скажіть, що ви не хворий, у вас все нормально, ви здоровий, якщо у вас є ерекція, це просто у вас тривожність і так далі, і так далі. Тобто пояснюйте, намагайтесь простою мовою. Чим простіше, тим краще. Граундінг, як і тут і зараз. Тобто ми вчимо клієнта, пацієнта бути тут і зараз, заземлятися. І навіть на курсах першої психологічної допомоги і в Україні, і по європейським протоколам вчать заземлятися, дихати. Тобто, як ми включаємо парасимпатичну нервову систему. Ми дихаємо, ми заземляємось, можна тепінг підключити, оце метелик, можна по колінцям стукати, граундінг, тобто ми заземлились, ми подивились на руку, тут, якщо людина там в шоковому стані і так далі. Ну, тобто, граундінг можна застосовувати також для того, щоб людина була в конекті з тілом. Тому що військовий часто не в конекті з тілом, воно у них живе само по собі. Дозвіл не хотіти, це важливо. Якщо ви кажете, я от інколи кажу, я вам призначаю не займатися сексом 3 тижні, вони кажуть, ну як це? Ну, кажу, я маю на увазі пенетрацію, входженням. Тобто займатись, і я кидаю, там в мене є така папка спеціальна, еротична, яку ми також з вами зараз будемо опрацьовувати. Я дам практичні заняття. Я їм кажу, ось дивіться, я вам даю, у вас є то, що подобається, ваша еротична папка, і я вам даю вправи на секс без проникнення. Я даю людям вправи, і вони уходять. У чоловіка і у жінки, у них зникає оцей пресінг, що треба щось робити, що треба, щоб була ерекція, що треба, щоб отак по сценарію, як там в голові написано. Тобто дозвіл не хотіти. Тобто, якщо не хочеться, ну і не треба. 3 тижні, я кажу, я вам забороняю робити входження, навіть так інколи кажу. Вони спочатку думають, ну щось дивне. Просто це для того, щоб знизити оцю напругу, що має бути обов'язково, особливо у чоловіків, у кого проблеми з ерекцією, що має обов'язково в певний момент, там, вони там фіксуються, скільки-то фрикцій, скільки-то хвилин. Дівчата соромляться свого тіла дуже часто, або якісь комплекси, що вони не так виглядають. Повірте, дівчата, якщо чоловік з вами вже в ліжку, він вже не думає про ваші там складочки, про як ви виглядаєте і так далі. Чоловіки дуже часто думають, про що вони думають? Вони думають про фрикції, про хвилини, вони більш такі інструментальні. Скільки фрикцій, скільки хвилин, скільки сантиметрів, проблема пенісцентрованості нашого суспільства, патріархально-кримінальні всі установки, які ми розвіюємо. Ми психологи, сексологи і колеги, хто цим займається. Тобто я їм розповідаю, що це нормальна різна сексуальність. Тобто дозволити не хотіти, дозволити просто обійматися, просто за руку потриматися, погладити один одного, попестити, петтінгом займатися, а також сексом без проникнення. Повернення чутливості не оргазму. Ми кажемо, що не обов'язково, щоб зараз тут і оргазм. Там, чим більше людина на цьому фокусується, чим більше думає, тим більше цей оргазм втікає. Да? І дівчат, і чоловіків. Особливо у дівчат. От я думаю, от мені треба, а коли б ти щось дуже хочеш і дуже на цьому циклишся, це інколи не виходить. Тобто треба зняти оцю напругу. І дуже я рекомендую, класна книжка, називається «Сексуальний інтелект». Це американський Марті Кляйн – це американський сексолог, в якого практика більше 25 років. Він там красною червоною ниткою каже, що основне – це повернення чутливості, це розмова, це комунікація, а не сам оргазм. І дуже цікава ця книга, тому що ми думаємо, що треба качати м'язи, треба розвивати, вчити мову, треба розвивати IQ, також емоційний інтелект, але мало хто мовчить, що існує ще сексуальний інтелект. Тобто, що я знаю про себе, що я знаю про секс, що я знаю про свою сексуальність, про сексуальність своєї партнерки або партнера. Практичні вправи. Що я даю? Це зараз буде практичне. І будемо завершувати презентацію, а потім будете мені питання ставити. Карта безпеки тіла. Що ми робимо? Ми говоримо, що давайте я вам запропоную зараз, де в тілі, це більше так, до тілесної терапії, де в тілі, і ви можете зараз на собі, щоб я просто тут сама з собою не говорила, на собі відчуйте. Можете закрити зараз очі. І подумайте, де зараз в тілі є відчуття безпеки? Тобто, де в тілі у вас відчувається безпека?
Це може бути де завгодно. Це можуть бути волосся, це може бути кінчики нігтів, будь-що завгодно. Далі. Де в тілі порожня або напружена? Тобто, де зараз ваше тіло? От я сижу, у мене зараз, я так по-турецьки сижу, в мене напружена сідниці. Так? У когось, можливо, напружені очі. Тобто, подумайте, де у вас порожня, нічого не відчуваєте, така пустота, або напружена. Тобто, це не аналіз про причини, а про відчуття тіла. Тобто, ви повертаєте самому собі і клієнту відчуття в тілі. Тобто, де в нього є контакт з тілом. Це зрозуміло, да? Далі, світлофор. Зараз скажи мені, будь ласка, да, або скажіть мені, будь ласка, зараз де вам окей? От одразу після карти безпеки переходимо до світлофора. Зелений. От де мені окей, де мені доторкатися до тебе, щоб було окей? То саме з військовими дружини питають, от що мені робити, він став такий, прийшов, йому нічого не хочеться, він уникає мене, уникає інтиму, інколи або мовчить, або замикається в собі, або агресивно. Тут можна домовитись з партнером, та спочатку на собі провести, потім з партнером. Де мені окей, де дотики мені приносять нормально, так, задоволення, да, можна сказати. Де можу, але обережно. Де мені приємно, але от обережно. Тобто мене дотики не так дратують, так? Можна, але поступово. І де мені ні. Тобто це повертає контроль, знову ж таки, за тілом клієнту, коли він сам розуміє, що з ним відбувається або з нею, і потім доносить це партнеру. Тобто можна так погратися в такий світлофор. Тобто зелений, жовтий, червоний. Де мені ок, де мені на грані, а де мені не ок. Далі, тут і тепер, то, що я казала, 3 якорі. Ми знаємо про 5 якорів, я більше люблю, два звуки, що ти чуєш, 3 речі, які ти бачиш, і щось тілесне відчуття, тобто на смак або на дотик. Краще на дотик, щоб повертало в тіло. Це також ми повертаємо з вами контакт з тілом. Дотик без мети. Пояснювайте, що в парі може бути дотик без сексуальної мети, без геніталії. Тобто практикуйте, я вам назначаю от 5-10 хвилин дотик без сексуальної мети. У мене пари втирають крем. Я їм кажу, принесіть крем для рук, коли в парі. І починаю, я кажу, ви мовчіть, а ви втираєте. І от вони сидять, втирають крем. Я кажу, ну що, як відчуття? Він, мені захотілося зробити приємно, вона ж мовчала, я ж не знала, як. Бачите, ви одразу і показуєте, що як комунікація важлива в інтимних стосунках, і як клієнту, як зрозуміти партнеру, що приємно. І в них такий прям інсайт. Наче повтирали крем там 5 хвилин, да, для рук, або партнерка втирає рук, намазує в руку чоловікові, або чоловік партнерки. Тобто там уже ви будете розказувати, вони будуть свої відчуття, що відчувала вона, що відчував він. І головне, це мовчати 5 хвилин і втирати. І це так інколи цікаво спостерігати, як у них і обличчя міняються, і як інколи людина отак уникає, вона не хоче цих дотиків. От це дуже про що каже. Тут є що подосліджувати. Контроль і вибір, тобто запропонуйте клієнту обрати, де сідати. От прийшов він до вас на консультацію. Скажіть, а де б ви хотіли сісти? А як би ви хотіли сісти? А як мені до вас ближче чи далі? Чи голосно казати, чи тихше? Чи, можливо, більш емоційно, щоб прокинулись, так? Щоб не спали на лекціях? Можливо, як вам жарти? Тобто ви повертаєте клієнту увагу до своїх відчуттів, до свого тіла. Він уже вирішує, він контролює ситуацію, ви повертаєте контроль, а з контролем повертається безпека. Далі, що хоче тіло? Ми говоримо, що ви хочете обрати? Тобто, що головне тут не секс, а що ви хочете, що хоче ваше тіло. Тобто, я хочу зараз розм'ятися, я хочу так зробити. Тобто, тут більше про тілесне відчуття. І казати, що інтимність – це не дорівнює секс. Про те, що я казала.
Обіймашки, гуляти. Отже, головний принцип всіх цих технік, що я назвала в роботі з клієнтами – безпека. Ми повертаємо людині безпеку. Потім повертаємо контакт. Контакт насамперед з самим собою, а потім уже з парою, якщо є пара. Якщо це людина без партнера або без партнерки, ми тоді повертаємо контакт зі своїм тілом, зі своїми емоціями і почуттями. І лише потім ми працюємо з сексуальністю. Тому що якщо немає безпеки, немає контакту з тілом, з сексуальністю ви не зможете працювати. Тобто буде дуже багато дуже багато буде супротиву. Західні протоколи я коротко розкажу, а там уже ви можете пошукати, спитати мене. Зараз, можливо, я розкажу, якщо буде травма-інформований care називається, травмоінформований підхід. Тобто ви працюєте так, що ви знаєте, що таке травма. Тому що без поняття травми, без поняття, що може відбуватися з тілом, з психікою, в тому числі фізіологічно, на фізіологічному і психологічному рівні, дуже важко працювати психологом. Тобто це рамкова ідея. Ми не починаємо, що з тобою не так. Ми починаємо з того, що з вами сталося. Тобто ми не звинувачуємо, а що не так. Так? А що ви... Я зазвичай питаю, а що вас турбує? Що вас тривожить? Я не кажу, яка у вас проблема. Це значить, одразу ви ставите як клеймо. Да? Яка у вас проблема? Ну, як наче до лікаря прийшов і тут тобі кажуть, а що проблема? У мене проблема. Я просто питаю так делікатно, обережно, що вас турбує? Це такі, знаєте, прості магічні фрази, які людину настраюють до вас позитивно. Да? І вона починає потрошки. Ваша задача створити для людини комфортний простір, де вона не буде засуджена, не буде оцінена і не буде розкритикована. Тобто, якщо ви бачите, у колег інколи психологів я бачу критику, засудження, оцінювання. Оце все убираємо. Це краще взагалі в психологічних суспільствах таких не використовувати, в тому числі слова фригідна і імпотент. Зараз ці слова, вони не використовуються. Тобто раніше фригідна, це ще Зігмунда Фройда, який багато що приніс в сексуальність, але жінкам він напартачив з оргазмами на 100 років, розділивши на кліторальний, вагінальний. Це із психоаналізу до фригідна, холодна, фриджит. Так? Зараз вже не можна так називати. Тому що йде гуманізація термінів. Ми вже не кажемо інвалід, а людина з інвалідністю. Ми не кажемо імпотент, ми кажемо сексуальна дисфункція, так? Або там еректильна дисфункція. І кажемо, що це не захворювання, що це просто стан, який тимчасово, і з вами все буде добре. Тому що люди думають, о Боже, чоловіки, це я так на все життя залишусь, або то буду віагру пити, а потім до віагри я звикну і так далі. Тобто тут у вас і ваша мова має бути професійною, делікатною, так? І питаєте, що сталося з людиною. Оце травмоінформований підхід. Тобто з повагою до клієнта. Далі, полівагальна теорія. Ми говоримо про вегетативну нервову систему, про загрозу і безпеку. То, що я вам казала, що тілесні відчуття, бажання в нас прокидаються, коли в нас є безпека. І в нас мозок працює like flight, fight або shutdown. Тобто наш мозок працює бій, біжи, замри. І розповідаємо, можемо коротко намалювати схему. Мені навіть мій лікар тут за кордоном малював схему, як і чому в мене напружені плечі. Він мені намалював схему, що я напружена, тривожусь, через це у мене плечі, через те. Ну, в общем, він так класно все намалював, що я йому за 5 хвилин, кажу, це так цікаво. Ви можете схемку намалювати або показати, або розказати, як відбуваються, які процеси з тілом, і що це нормально, що людина після тривалого стресу, особливо після бойових дій, відчуває, або він заморажується, дисоціюється, або тіло таке воно, або він біжить, або агресивно поводить. Так? Що це може таке бути, і з цим вже треба працювати. Тобто це також відноситься до психоедукації. Somatic experience, то, що є соматичні переживання. Тобто це тілесно орієнтована терапія. Я дуже її люблю, тому що ви тілу допомагаєте відчути, що відбувається. Тобто Пітер Левін, якщо чули про такого, він стверджував, що всі наші емоції не прожиті, не перепрожиті, або прожиті не до кінця, вони застрягають в тілі. І тілу треба дати порухатись, зробити так. От дуже гарно це працює в брейнспотінгі і тілесна терапія.
або МДР і тілесна терапія. Тобто тілу дати шанс дожити, перепрожити оці емоції, які застрягли в тілі. Бувають, кажуть, ой, у мене тут ком. А бувають, що там, ой, у мене там відчувається комом сором. От я кажу, а що ви відчуваєте там в геніталіях, інколи люди відчувають, або навпаки їх не відчувають. Тобто ваша задача як спеціаліста розбудити, пробудити делікатно тіло, щоб дати допрожити всі ці тілесні відчуття, які були заблоковані колись в тілі. Далі, сенсомоторна психотерапія. Це модель поєднує роботи з тілом і свідомістю. Тобто ви помічаєте тригери, ви питаєте, а що вас тригерить? А які у вас звуки, а можливо якісь флешбеки у людини, да? Які у вас тілесні відчуття, які у вас реакції, і дозволяєте усвідомлювати, що відбувається. Я також використовую КПТ, зараз перейдемо, так, когнітивно-поведінкову терапію, щоденник, і регулювати їх в безпечному просторі. Тобто ваша задача навчити людину відскановувати, що відбувається, і також як можна регулювати екологічно, так? Далі, травмоінформована секс-терапія. Тобто це практичний підхід роботи, який розробили сексологи, це Вірджинія Мастерс і Джонс, це також Кінсі інститут, які знаходяться в Америці. Це коли ми кажемо, що секс – це не обов'язок, це не те, що ти там мені винний, а я тобі винна, ти мені там шубу, а я тобі секс, ти мені там сміття винеси. Це про те, що це процес, це про те, що це інтимний процес, який має плануватись також. Тому що люди дуже часто думають, що секс – це щось таке спонтанне, романтичне. Спонтанне, романтичне може бути в 20 років. Ну, коли ви вже давно живете, коли у вас стрес, коли у вас гормональна система в напрузі, ну, не може бути спонтанного сексу, ну, або дуже рідко. Розумієте? І можна планувати вихідні, наприклад, поїхати кудись розслабитись в спа, залишити там дітей на няняк, на бабушек, дідушек і так далі. Тобто ви не тиснете не на себе, не на клієнта. Я зараз з вами розмовляю, якби от, як мені сказала, прослухала мою лекцію, наче побувала на сеансі психотерапії. Тобто мені хотілося б, щоб зараз ви оце все в себе вібрали в цій лекції для вас. Тобто, як би я себе відчувала, а потім уже йшли з цим до клієнтів. Тобто, поки ви себе не проробите, поки ви не відчуєте своє тіло, свої емоції, як у вас з сексуальністю, ви не зможете працювати просто з іншими людьми, тому що ви не будете знати, як це. І отже, якщо ви ходите на тренінги, а я думаю, що всі ходять на тренінги, то спочатку ж, як відбувається, всі психологи, ми один на одному щось експериментуємо, щось робимо, якісь практики, так само і в сексології, так само і з сексуальністю. Тобто, коли я навчалась, у нас була група 40 людей, і от ми один на одному експериментували, ліпили вагіни, ліпили, коли я чоловікам кажу, принеси пластилін або малювати, будемо малювати, каже, не хочу малювати, не хочу пластилін, що за ерунда? Що тут, думає, ця тьотя каже? Я їм кажу, будемо ліпити вагіну. Вони, так буває, що приносять і різного кольору, і укропчик докупляють. Я кажу, це що? Це волосики, це ж щоб красиво було. Розумієте, коли ви творчо підійдете до цього, то буде і вам цікаво, і клієнту, і тут знімається сором, тому що це така більш про ігру, лібідо, це про якесь, знаєте, про свято, про ігру. Це лібідо, це про життя все ж таки, це не про смерть. І далі, що ми? Ми не тиснемо. Тобто ми працюємо з тілом, з відчуттям і безпекою. Це травмоінформована секс-терапія. Тобто ми також пояснюємо, що секс-терапія – це коли ви працюєте з сексуальністю людини, але ви усвідомлюєте, як травма може впливати. Будь-яка травма. Це може бути розбещення, це може бути зґвалтування, це може бути ПТСР і так далі, і так далі. Тобто ви знаєте, як тіло реагує, як психіка реагує, і розповідаєте, як це може відобразитись на інтимному житті. ЄМДР – десенсибілізація, репроцесінг рухами очей. Френсіс Шапіро. Що тут важливо? Хто працює за ЄМДР, основне розуміти, що спочатку безпека, а потім ми працюємо вже в брейнспотінг і МДР. Тому що якщо почати спочатку, якщо одразу працювати з МДР брейнспотінг, у людини можуть бути загострення, можуть бути флешбеки, тобто ви закинете знову в травму, тому що і МДР, і брейнспотінг – це одні з сильних методик, які повертають людину в той спогад. Отже, спочатку ми
Психоедукація, ми безпека, ми проводимо. Тобто не можна з першої сесії, якщо ви бачите, що у людини там ПТСР, проблема, або ви в госпіталі десь працюєте, починати з ІМДР брейнспотінга в плані сексуальності. Тобто спочатку все ж таки я б рекомендувала, ну, якщо вам треба стабілізувати людину, да, швидко, для бойових там дій або для чого солдата привести там в почуття, то можна. А якщо це ви плануєте працювати в довгу перспективу над сексуальністю, то я б не рекомендувала ЄМДР, я б все ж таки рекомендувала як сильний такий і брейнспотінг, як сильний інструмент, але не в першу чергу, тобто в другу чергу. Так? Спочатку травма informed care, полівагальна, психоедукація, а потім вже підключаємо це. І емоціональна фокусна терапія. Що це таке? Це терапія, коли ви поясняєте, що тіло може включити приємні реакції, так? І контакт виростає. Тобто ви пояснюєте також, що всі знають теорії прив'язаності, да? Прив'язаності, коли дезорганізований стиль прив'язаності є у людей. Також, якщо батьки там були алкоголіки, наркомани або психічно хворі, дитина не знала, прийде папа тверезий, не прийде. Тобто у дитини відбувався отакий стиль прив'язаності з батьками, що він не знав, чого очікувати. Так? І тіло завмирало, і дитина не знала, що робити. Так? І це ж все переноситься на партнерство. Так? Може бути якийсь ще тривожний стиль прив'язаності, коли людина за вас наче чіпляється. І може бути безпековий, це один із найкращих. Так? І дезорганізований, то, що я вам сказала, тривожний, дезорганізований, безпековий. І четвертий вилетіло зараз з голови, зараз згадаю і скажу. В общем, в основному, що тут треба? Я їм, коли приходить пара, і я їм кажу, дивіться, як ви думаєте, який у вас стиль прив'язаності? Там посилаю на мій YouTube, вони дивляться ролик, і мені хлопець, уникаючий, каже, згадала, уникаючий, у мене уникаючий стиль прив'язаності, а у вас, а у мене тривожний, і вони от як пазлики сходяться. І тому ж в сексі нічого не відбувається, тому що один тікає, бо він уникає конфліктів, це чоловіки дуже часто, бо вони такі замкнені в собі. А другий його наздоганяє, давай тут будемо щось робити. Я тривожна, чіпляється. І тому, коли відбувається, от ви людині пояснюєте, дивіться, є безпековий стиль прив'язаності, ви його перенесли від того, що з вами було в дитинстві, зараз на стосунки з партнером, в тому числі на сексуальні, на інтимні. От давайте попрацюємо з цим. Це про те, що емоціональна фокусна терапія, тобто ви емоції, ви людині пояснюєте також про стиль прив'язаності і розповідаєте, як можна з цим працювати в парі. Так, це коротко сказала. Додаткові вправи можете записувати. Я рекомендую КПТ щоденник. Він є аплікейшеном, можете закачати. У мене клієнти, хто англійський скачує, закачує собі, хто український, як вам, хто пише голосовими, хто відео знімає, в кого є час, хто просто там можна, значить, що відбувається, що зараз відбувається, що я думаю, що я відчуваю, і потім інсайт, якщо він буде. І потім там буває, що такі діаграма, що скільки відсотків, наприклад, ви витратили на те, щоб ходити сумувати. Тобто людина вчиться, вже як файлик в голові воно, я так хлопцям, айтішникам пою, у вас буде файлик в голові. Ви вже, коли попрацюєте з цим щоденником, ви будете бачити, що відбувалось там, які у вас думки були, на що йшли ті думки. Ну, наприклад, там людина концентрувалась, оце вся румінація була, да, мислі-жуйка, що на чомусь поганому. І потім він, а мені психолог сказав, що тут, і починає людина вже себе трошки так регулювати, переключатися. Так? Тому щоденник КПТ, я ще розказую, що це науково доведений метод, і чоловіки прям вірять. От ЄМДР, брейнспотінг і КПТ для чоловіків працює 100%. Якщо ви їм ще розкажете, що це науково доведено і так далі, в них буде більше довіри. Жінкам і арт-терапія, ну не всі, бачите, все треба індивідуально підбирати. Арт-терапія я також використовую, я вже казала, як, наприклад, намалюйте свою сексуальність. Або, наприклад, з глини лепіть. А мені більше подобається пластилін, тому що глину зараз дуже важко достати, це вже, знаєте, треба якийсь мастер-клас проводити, там глина, розписувати і так далі. Ми ліпимо, наприклад, дівчата у мене ліплять пеніс, а чоловіки вагіну. Інколи вагіна виходить зеленою, інколи пеніс, ну, у мене, коли я починала, у мене був жовто-блакитний, чому? Ну, от кажу, патріотичний. І ви бачите, як людина працює з соромом. Ви потім можете, а чому ти такий колір вибрав? Давай поговоримо про це. Ну, і вам людина розкаже.
Тобто є люди, в мене була дівчина, яка намалювала, вона художниця, намалювала вагіну і закрила отак рукою, і щоб мені не показувати. Настільки був сором, цей токсичний сором, в неї на все, воно заполоняло все тіло, що дівчині було навіть соромно показати її малюнок. Так, далі ми збираємо брейнспотінг також, хто працює в цьому методі, також дуже шикарно працює. Еротична папка. Зараз я прошу, ми починаємо з вами практично нарешті і підходимо до завершення. Еротичну папку. Перше, розділіть листочок на 3 колонки. Ділимо, беріть папірець, принесете, в кого є партнери, а в кого будуть, принесете додому і будете тренуватися з вашим, гратися з вашим партнером. Розділяєте, це буде я називаю це еротична папка. Ми ділимо отак от листочок, 1, 2, 3, на 3 стовпчика, на вертикальний. Перше ми записуємо, що мені подобається в сексі, що викликає в мені захоплення, інтерес, збудження. Тобто, що мені подобається, що б я хотів, з чим би поекспериментувати, тобто, що б я хотів. І там може бути запахи, звуки, малюнки, еротика, еротичні картинки, будь-що. Тобто, мені писало, наприклад, люблю краплі вологі у моєї жінки на ногах. Після сауни. Ось таке писали хлопці. Або мені подобається стукіт каблуків, як начальниця йде там по коридору, і йому стук каблучків подобається. От таке збуджує. То, що вам подобається, збуджує. Комусь там будуть рози, мімози, свічки, еротична музика. От подумайте. Тут, що я рекомендую, ви можете підключити картинки еротичні, ну, порно я б не рекомендувала, краще еротику, або еротичні фільми, ще я з фільмотерапії працюю, тобто вам сподобалось щось в порно, і я б собі так хотіла спробувати. Там 9,5 тижнів є фільм, от я люблю такі фільми, там «Гіркий місяць». Далі, що ви можете? Картинки якісь погуглити, в інтернеті знайти, запахи. Звуки, які вас збуджують. Тобто все, що збуджує візуально, на дотик, тобто, що вам подобається. Також на смак, можливо, щось таке вам, от, наприклад, клубничка, да, страубері, хотіла сказати, полуниця. Полуниця асоціюється в багатьох з сексом. Там полуниця, вершки, шампанське, ну от у кого які асоціації, може в когось шоколад. Тобто все, що на смак, на дотик, на звук, на всі наші почуття, відчуття, що для вас викликає збудження. Друга колонка. Що б я хотів спробувати, але мені якось так соромно. От хочеться, але соромно. І це от центральна оця колонка, вона буде дуже інформативна про клієнта. Тобто це то, що викликає тривогу, страх, сором. І з цим треба, це буде психологічною мішенью, з цим також можна працювати. Тобто, що мені хочеться, ну, наприклад, там, я хочу, щоб мене отшльопали. Ну, не я конкретно, а людина вам пише, що я хочу, щоб там БДСМ спробувати, або я хочу спробувати там якусь еротичну вечірку, або я хочу якусь там маску, або я хочу погратися в доктора і медсестру. От якісь такі штучки, якісь там фетіші, кінки, якісь щось таке цікаве, але то, що, можливо, соромно, але хочеться. І третя колонка – табу. Що б я не хотів або не хотіла б ніколи ні за що. Тобто те, що викликає образу, і образу також одразу, те, що не подобається. Ви записуєте, кажете клієнту, ну давайте, інколи я кажу, дивіться, от у вас так мало в тому, що подобається, а у вашої жінки прям буває так, що у хлопця там 5 пунктів, а у жінки 30 пунктів, і він про це не знав. Так? У вас там давайте попрацюємо з сором, тому що буває так, що людина навіть не знає, що писати там. І ми тоді починаємо шукати, що ж там треба написати. Табу. І табу то, що я не хочу. Інколи із той, що соромно, центральна колонка, воно може перейти або в колонку табу, або в колонку то, що сподобалось. Тобто людина може спробувати, або частково, да? Якщо там, кажу, там тройничок, не треба, кажу, звати кума. Підіть в магазин іграшок, соромитесь, підіть онлайн, купіть жінці, наприклад, вібратор і уявляйте, що з вами буде хтось третій. Так? Тому що можете зруйнувати шлюб.
потім ділити треба майно і так далі. Тобто з цієї колонки, з другої, може піти і туди в табу, і сюди. Далі, що ви приходите? Ви приходите додому, думаєте, можете тиждень, можете декілька днів, пишете щось, досліджуєте, можливо, фільми і клієнту. І ми постійно поповнюємо цю еротичну папку. Далі, якщо у вас з партнером довірливі, нормальні комунікативні стосунки, без образ, маніпуляцій, ми мовчки міняємось оцими списками. Ми кажемо, будь ласка, напиши. І розповідаємо, от як вам що подобається, що б хотів би, і щоб без засудження, без оцінки, без критики. Не кажемо, що ти, ой, ти ізвращенець якийсь, ти неадекватний, ти. І ви побачите, що у вас може бути щось спільне, може бути щось те, що вам не подобається, клієнт, ваш партнер, клієнт також думав, що вам подобається. Тобто ви для себе усвідомите і свою сексуальність, і сексуальність свого партнера, і побачите без оцінювання, просто ходите з цим ще 3 дня, не оцінюєте свого партнера, не ображаєте. Тому що це фантазія. Фантазія – це не значить, що має бути втілена. Якщо там уявляється якийсь там генбенг або ще щось, це не значить, що людина це хоче, це фантазія. Її можна втілити маленьким кусочком, як я вам вже сказала, там, замість того, щоб звати кума Васю Петю, просто додаткову іграшку купити, да, і поекспериментувати, включити фантазію, ну і так далі. З усім можна гратися, і у сексолога є в арсеналі багато всяких фішечок, які можна підказати, в тому числі в плані іграшок. Зараз є іграшки дистанційні, зараз може бути в різних країнах, або він там десь ближче там до фронтовому місці, а жінка, наприклад, партнерка, наприклад, там в іншому місці. Зараз є іграшки, які дозволяють дистанційно через телефон підключатися, гратися і секститись, і писати один одному. Тобто зараз навпаки, зараз стільки на ринку цікавих речей, просто людині треба це показати, змістити його фокус, так? І ви обмінюєтесь і без засудження дивитесь, що у вас спільного, що б ви хотіли поекспериментувати. Повірте, вам буде багато про що поговорити. А можливо, разом подивитися якийсь еротичний фільм і почати говорити, нарешті, про секс. Про секс про інтимне життя, у яких людей, я знаю жінок, які жили по 20 років, з чоловіками не було оргазму. Тому що боялись сказати. Далі, дерево життя. Дерево життя, давайте друге, я зараз швидко розкажу і будемо завершувати, до питань переходити. Дерево життя. Зараз можете намалювати дерево. Зараз я розкажу, як його малювати. Перше, ваше коріння, те, на що ви спираєтесь. Зараз малюємо дерево. Те, на що ви спираєтесь. Що це може бути? На що ми спираємось? Коріння спочатку малюємо. Це може бути сім'я, це може бути ваші цінності, це може бути ваші здобутки. Тобто, на що ви можете спиратись? Опора. Тож так само ви питаєте у клієнта, на що ви спираєтесь? Ну і підказуєте. Підказуйте, на що можна опертись. Тобто дуже важливо психологу знайти опори. Якщо немає опори, це може бути капелан, це може бути священик, це можуть бути друзі, це можуть бути побратими, це може бути дружина, це може бути психолог. Якщо людина самотня, це також психолог може бути опорою. Далі дерево. Це так, малюємо стовбур. Намалювали коріння. Розписали, розпишете вдома, я просто розказую, як це може виглядати. Малюємо стовбур. Який він може бути без різниці? Товстим, тонким, високим, невисоким, зігзагом. Це ваші якості, досвід і навички. Тобто, от ви росли від дитячого садочку до університету, і зараз хто ви є, ваші здобутки. От починайте з дитячого садочку. Там виграла я по скелелазанню 2 місце, от здобуток. Тобто, щоб ви дали людині ресурси, тому що люди себе дуже часто знецінюють і не бачать своїх здобутків. Вища освіта, там, що завгодно. Тобто, стовбур здобутки ваші якості, досвід ваш, навички. Далі малюємо гілки. Це ваші ідеї, цілі, мрії, плани, досягнення.
Тобто гілки можна в різні боки, можна отак ялинкою, можна пальмою. Тобто, як вам подобається, малюєте ялинку, малюєте гілки. Гілки будь-як вгору, вниз, в сторони. Це означає ваші ідеї, цілі мрії. Мрію написати 2 книжки по сексології. Я зараз пишу, почала писати про еміграцію, про досвід війни, а потім мене підписники сказали, пиши еротичне оповідання. Їх легше писати набагато. Тож я казала, тому що це еротика і це про життя все ж таки лібідо. Набагато легше. Наприклад, хочу захистити дисертацію, хочу захистити магістерську. Це також цілі мрії досягнення. Хочу полетіти, не знаю, в Португалію, хочу пригнути з парашутом. От які у вас там завести собаку, побудувати кав'ярню, будь-які. Тобто ідеї, цілі мрії. Які у вас є ідеї, цілі мрії. Вгору, вниз, в сторону гілки, неважливо. Далі на гілках малюємо квіти, плоди. І отак насіннячка можна падати. Тобто квіти, плоди, насіння. Малюємо квіти, малюємо плоди, будь-які. Можете таке, воно віртуальне таке цікаве дерево, може бути як неіснуюча тварина, так само можна і дерево намалювати. Тобто будь-які. На гілках можуть бути банани, кокоси, будь-які плоди. Квітки, хоч орхідеї, будь-які. Тобто це ваша вже уява, як ви бачите. Листя, квіти, плоди. Листя, квіти – це маленькі радості, натхнення, успіхи. Тобто ранкова кава. Прокинулась, сонечко світить і вже гарно. Маленькі радості. Кава, йога, басейн, там, чай, все, що вам там, погладити тварину, собака. Тобто які радості, натхнення і успіхи. Які у вас успіхи, натхнення, що вас надихає? Музика, література, написання книжок, читання книжок, фільми, серіали. Можете написати тортик, ну якщо немає РХП. Бо люди бувають із одної залежності. До речі, у мене була дівчина, яка була анорексія в неї і розлад харчової поведінки, а потім вона зайшла і вона була у психолога, а потім зайшла в порнозалежність. Тобто буває, люди з одної залежності, наче підлікували, здається, у психолога, переходять в іншу залежність. І таке буває. Тобто маленькі радості. Плоди, важливе досягнення тим, чим ви пишаєтесь. То, що я вам сказала, пишіть ото з дитячого садка, які у вас були досягнення, пробіг 100-метровку. Там, не знаю, мені писали, коли писали, що ти напиши свої зюмінки, там, самооцінку, що ти класно вмієш робити. Мені один чоловік написав, класно вмію робити куні. Я говорю, о, молодець, будеш дуже популярний у жінок. Тобто навіть таке, це також досягнення, чому ні? Печу там якісь бліни, пироги, класно готую. Тобто всі ваші досягнення, не тільки досягнення в професії, не тільки в кар'єрі, а будь-які досягнення. Чим ви пишаєтесь? А пишатись можна будь-чим. А насіння те, що ви хочете залишити після себе. Ну, у мене вийшло, що я насіння, вони так опадали. І у вас, не знаю, може бути біля плодів на дерево, ну, як завгодно. Насіння намалюйте тепер і отак напишете, далі ще додумаєте вдома. Що ви хочете залишити після себе і поділитися зі світом? Тут ми всі усвідомлюємо екзистенційну кризу, що ми всі не безкінечно, що ми колись всі будемо там. Я сьогодні вчила німця, кажу, що таке домовина українською мовою? Він каже, не знаю, маленький домик. Я кажу, ну да, майже маленький домик, домовина. Коротше, я йому кажу, всі ми там будемо в маленькому домику. Да? А він каже, зрозумів, домовина, це каже, ну він там по-німецьки сказав, як гроб, домовина. Ось, що ви хочете після себе залишити? Тому що життя кінечне. І особливо люди, які були на грані життя та смерті, вони це розуміють і вони це відчувають. Тобто, що ви хочете залишити? Це книжки, це ваш досвід, це ваша там, я не знаю, кандидатська дисертація, PhD, або може ви допомагаєте людям, може ви там рятівник. Ну, психологи, лікарі, пожежники – це рятівники. Це люди йдуть в цю професію, які, ну, я про себе точно кажу, рятувати. І навіть інколи, де тебе не просять інколи, рятую. Тобто це така професія, де ви можете реалізувати свої здібності як рятівника.
І ще за це отримувати гроші. Не просто рятувати всіх, безкоштовно бігти і допомагати там подружкам, знайомим. Потім вони вас знецінять і скажуть, на що ти лізла. А краще робіть це професійно і за гроші. Ну, за донати. Щоб у вас було, а то із рятівника потім перетворюєшся в агресора поступово, коли не відчуваєш отої вдячності. Тому психологи, педагоги, лікарі, пожежники це допомагаючі професії. Тому напишіть, будь ласка, що ви хочете після себе залишити. Амбіції, ідеї, мрії, творчість, слова, мистецтво, от сім'я, стосунки, дружба, домашня тварина, собака. От я тут понавиписувала. І далі рефлексія. Подивіться на своє дерево, подумайте, що дає мені сили. Я потім в чат скину в Телеграм. Угу, пані Інні, скину це завдання, якщо треба буде. Це завдання, я його скину. Що мені дає сили? Що є моїми найбільшими плодами? Які насіння я хочу посадити для майбутнього? Це мої діти, це мої у чоловіків плоди, там, не знаю, можливо, ви новий метод якийсь знайдете в психології, сексології. Що я хочу після себе, що дає мені сили, що є моїм найбільшим плодами, які насіння я хочу посадити для майбутнього. І я дуже часто це вправу дерева я інтегрую в тілесну терапію. Тобто я спочатку або ми малюємо, уявляємо, або ми спочатку деревом себе уявляємо, малюємо, або ми спочатку малюємо, а потім можете уявити, щоб людина встала, розм'ялась і показала от це дерево, щоб людина була в тілі, щоб клієнт відчув, що отут моє коріння, отут мої плоди, отут мої гілки, отут мій стовбур, на який я опираюсь, на кого я можу опиратися. Нікого немає, кажіть, я можу бути вашою опорою, як терапевт, як... Далі, що? Позитивна терапія, я дуже люблю метафори Пазишкяна, тому що він інтегрував свій східний підхід у західний підхід, такий більш західний підхід, направлений як кажуть, на достигаторство. Чим більше, тим краще. Східний він такий більш метафоричний, більш розслаблений. Метафори, тому що метафори дозволяють вам пройти дефенс-механізм. Тобто вони вам дозволяють людину не травмувати, а делікатно натякнути. От навіть оце дерево. Це ж також метафора. Тобто метафори, якщо людині соромно, часто, особливо тема сексуальності, можна метафорично щось, от уявити свою сексуальність, як би ви її уявили. Тобто метафори дуже часто можна використовувати. Фільмотерапія також, я задаю фільми, подумати, який герой подобається, який не подобається, чому, з ким ти себе асоціюєш. Це також дозволяє вам не казати щось прямо в лоб людині, і не йти через його всі ці захисні механізми, а це дозволяє вам делікатно попрацювати з темою самооцінки, і кордонів, і сексуальності. І там і сенси, і що завгодно. Тобто для хлопців я даю, наприклад, Fight Club, бійцівський клуб. Там дуже класно показано его, суперего, дуже цікавий фільм. Там основний інстинкт. У мене на Ютубі я розбираю ці фільми, тому що буває так, даєш цей фільм, людина, ну що ти зрозумів? Що треба качати прес. Щоб подобатися дівчатам, мені треба качати прес. Це мені айтішник. А я йому дала страсті Дон Жуана, щоб показати, як відбувається оця закоханість, як адикція порно. Тому я вирішила вже знімати розбори на фільми, тому що деякі дивляться тобто, якщо ви дивитесь якийсь фільм, у мене оце звичка, там «Політ над гніздом Зозулі», будь-який фільм, я інколи мимоволі його аналізую, тому що моя подруга, ми там дивились, вона, ой, дурак, він їй зрадив, а вона дурна, а вони то, я кажу, все, я не можу з тобою дивитись, давай я сама подивлюсь, от вона, і я ж починаю там, всі психологи люблять поаналізувати, що там відбувалось, типу, я не знаю, я люблю там «Майндхантер», «Мовчання ягня», тобто там є що подосліджувати, є в драмах, в трилерах. Що далі? В разі дисфункції, що ми робимо? Ми збираємо анамнез. Анамнез збирає сексолог, це майже як лікар, і це спеціально треба знати фізіологію і працюємо з дисфункціями. Тобто ми досліджуємо історію виникнення проблеми та чинники, що підтримують цю проблему. І з цим працюємо, знаходимо терапевтичну мішень. Збираємо. І я кажу людям, ми зараз будемо збирати анамнез, інколи це займає 2-3 сесії.
Тобто знайомимось, збираємо не для того, що я така цікава і любопитна, а для того, щоб вам допомогти. Люди, як правило, там такі цікаві питання про еретичне лібідо, коли вам почали подобатися дівчатка, про платонічне лібідо, або там хлопчики, ну, там дуже такі цікаві питання, які дозволяють спеціалісту, сексологу уявити і зрозуміти свою гіпотезу спочатку уявити, потім, можливо, підтвердити. Якщо людині треба до психіатра, або їй треба до лікаря, до уролога, гінеколога, ендокринолога і до сексолога, наприклад, так? Або треба до психолога, сексолога і все. Тобто проблема в голові. Тобто ви розмежовуєте проблема фізіологічна, психологічна або змішана. Ось для того збираються 2-3 сесії, ну, консультації, збирається анамнез. Я рекомендую Ресекс Ветеран Хаб. У них є книжка, верніше буклет «Любись» для жінок, для ветеранок і для чоловіків. І там розказується, вона безкоштовна, можна скачати, сказали вже колеги, вже не висилають, раніше висилали безкоштовно в будь-яку точку України. Зараз «Любись» є і для чоловіків, і для жінок, написали безкоштовно, можете порекомендувати, Ресекс Ветеран Хаб, там є також статті. Статті написані психологами, лікарями, це урологи, андрологи, гінекологи, сексологи, також психологи-сексологи, написані статті для військових і про військових, як відновитись після травми, От ми дали, я попросила колегу, вона працює з втратами, да, з невизначеною втратою, або з парами, да, з військовими, або хто з полону повернувся, або хто ну, на нулі, і які проблеми в парах. І от дівчата, там і психологи, і пари відповідали, з якими проблемами стикаються. От дуже класний сайт, тому що там можна знайти відповіді на свої питання. Наприклад, якщо у людини ампутація і вже секс, який був, уже його немає, що робити? Як далі? У мене кейс був, коли хлопець без тобто ампутація нижніх кінцівок і одної руки не було, в них вони наважились на 3-ю дитину. А реабілітація була в Фінляндії. Тобто, дивіться, вам треба донести до людини, що якщо навіть і ПТСР, і травма, і фізична або психологічна – це не кінець життя, що життя продовжується, що тіло, воно так інше, воно функціонує по-іншому. Можуть бути і фантомні болі, там є, до речі, стаття про фантомні болі і сексуальність. Як з цим впоратись? Ви маєте показати, бути таким маяком в кінці тунеля, тому що у людини у травмованої, в неї тунельне мислення. От вона як лошадка отак зашорена, дивиться і все, і вона нічого не бачить. Бувають такі прості якісь, а ви пробували ерекційне кільце? Ні. А ви пробували лубриканти? А ви пробували то? Ні, ні, ні. І людина дивиться, тому що від страха і тривоги, от, зашорена людина, а ви тут приходите, розповідаєте, і вони на вас дивляться такими очима, як дитячими. Ну, це дуже, дуже приємно. От тому я й пішла в сексологію, що це більше про життя, про лібідо, що ви даєте людям натхнення, що ви даєте їм сенс життя-буття, що воно може бути різним, що воно може бути приємним, і що інтим, він не зникає. Тобто людина може... Я питала у своїх знайомих, чи є секс після 70. Вона так засмутилась і сказала, так трошки так глазки так опустила і сказала, ну, оченята опустила і сказала, так є. Тобто, бачите, секс є і після 70. Головне не ставити на собі хрест і бути допомагаючим таким ліхтариком, який веде клієнта. А якщо ви самі такий запальний, так, то ви будете вести клієнта і будете допомагати йому реабілітуватись, інтегруватись в суспільство знову і відкрити нові сенси. Ми вже спробували техніку. Дякую за увагу вам.